В Українському домі «Перемога» сьогодні велелюдно. Зібралися не випадково, бо 12 серпня відзначають Міжнародний день молоді. Тому вітають тих, хто має активну життєву позицію і працює заради розвитку громади та волонтерського руху в місті. Сьогодні ми нагороджуємо кращих з кращих. Це молодь, котра волонтерила впродовж півроку з початку війни, котра себе активно проявила. Це молодь наших громадських організацій, а також це молодь наших міської територіальної громади по селах, тому що у селах теж є активна молодь. Нагороди учасники заходу отримували з рук міського голови Тернополя. Сергій Надал відзначив, що молоді нині доводиться непросто, але усі намагаються працювати задля перемоги нашої держави. Я сьогодні пишаюся нашою українською мовою. Те, що вона є такою цілеспрямованою, патріотичною, за те, що вона такою відкритою і при тому всьому залишається креативною. Я впевнений сьогодні, що це ті люди, які мають бажання жити, творити, розвиватися, творити свої сім'ї в вільній, незалежній українській державі. Загалом нагородили 85 молодих людей. Ті, хто отримали грамоти, відзначають, таке визнання для них має особливе значення. Звичайно, що приємно, настільки, наскільки це можливо, бо коли твоя робота цінується, це дуже гарно. Відзначення важливо, адже це певний, типу, як твій успіх, це певна подяка тобі за те, що ти допомагаєш іншим. І це мотивує насправді. Надзвичайно приємно, що, скажімо так, ту роботу, яку ти робиш, її бачать і за неї тобі такими вагомими подарунками дякують. У зв'язку з російським вторгненням пишних святкувань до Дня молоді не проводять. Проте зараз для активістів головне одне – перемога. Тому треба робити все, щоб здолати окупанта.